криза наростає. Команда президента розуміє, що через 3 роки взагалі ніяких шансів не буде переобратися на другий термін, і тому вони починають розглядати такі сценарії. Хоча мене завжди в дійсності смішило, коли починають порівнювати з іншими країнами, там з Ертеганом, або всі інші президенти у нас люблять порівнювати себе з Кучмою, хоча Кучма і мав зовсім інший політичний ресурс, і владний ресурс, і команда у нього була, і державний апарат зовсім в іншому стані був. І тому тільки він, в принципі, зміг переобратися на другий термін Але проблема в тому, що зараз куди Зеленський, який хоче залізти на патріотичний електорат Порошенка, якраз має проблему, це велику проблему, це Порошенко, який не буде давати активно туди залазити, тому що у нього є власні президентські амбіції, і вони боротися будуть якраз за умовно-патріотичний електорат і ризикують взагалі не вийти у другий тур. І в даній конструкції, як це не дивно, може активну гру зіграти Юлія Володимирівна, яка зараз її недооцінюють, як завжди її недооцінювали. І поки інші будуть воювати, вона зі своєю соціальною тематикою, вона буде все ж таки переважати на цих президентських виборах, може і у другий тур вийти. І тут питання в тому, з ким вона вийде у другий тур. Я сумніваюся, що якщо вийде вона з Зеленським, то Зеленський виграє, тому що єдиним спаринг-партнером, який може і задоволенням вони хочуть зіграти, це пан Бойко. Але питання в тому, чи вийде пан Зеленський взагалі у другий тур і пан Порошенко в тому числі. Можливо, можете назвати ось там кілька партій, які можуть вийти, в принципі, на рівень парламенту і отримати, так би мовити, свого президента? Ну, дивіться, зараз активність проявляє пан Кличко. Він теж, у нього є і президентські, і парламентські амбіції. Чи зможе він реалізувати це питання, тому що поки що він є локальним брендом тільки у Києві, він навіть у Іваново Київській області. Серед регіональних еліт це, можливо, пан Філатов із партією «Пропозиція» може вискочити як партія самоврядування і альтернатива. Альтернативна еліта, яка виходить з регіону, це теж не я не виключаю, тим більше це умовна альтернативна партія умовного Південного Сходу. Тобто альтернатива вже ОПЗЖ, тому що є багато тих, хто не хоче голосувати за ОПЗЖ, але не бачить, за кого вони будуть голосувати. Інших кандидатів, ну теоретично Разумков може вискочити я на уламках зеленого електорату. Він може на межі проходження зайти в парламент, але поки що так, все це вилами по воді писано. Ну і пан Гройсман, який активно знаходиться теж в межах 5%. Ну і пан Смішко може в парламент зайти. Знову таки, якщо він не повторить долю пана Гриценко, якого завжди добре між виборами, а коли починається виборча кампанія, він чомусь все програє.